На британський уряд подали до суду. Його звинувачують у непрозорих закупівлях, позивається французька компанія. За що, дізнавалася Світлана Чернецька. Провал за провалом. Тепер британський уряд змушений відстоювати свою репутацію у суді. Французька компанія «Євротунель» позивається через те, що не змогла взяти участь у державному тендері. Та й самого тендеру, як виявилося, не було. Лише постфактум стало відомо, що уряд уклав 3 контракти щодо додаткових вантажних перевезень на суму 107 мільйонів фунтів. У «Євротунелі» збираються довести в суді, що процедура була непрозора і з низкою порушень. Міністр транспорту демонструє вершину некомпетентності. Я неодноразово його попереджав, що це хибне рішення, але він ігнорував усі попередження. Минулого місяця він нас запевняв, що тендер був проведений відповідно до усіх вимог. Втім, зараз зрозуміло, що це не так. Ця історія вже наробила шуму в пресі, адже проблема не лише у тендері, якого не було. Виявилося, що одна із компаній, яка мала би здійснювати морські перевезення, не має жодного судна і ніколи не працювала у цій сфері. Втім, незважаючи на це, Seaborn Freight отримала контракт на майже 14 мільйонів фунтів. У Міністерстві транспорту спочатку виправдовували своє рішення, а зрештою анулювали контракт із сумнівною фірмою. Втім, тепер доведеться пояснювати у суді, чому про урядові закупівлі стало відомо лише після укладання контрактів. Судове засідання розпочнеться 1 березня і триватиме 4 дні. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».